З нами на зв'язку Валерій Шершень, майор, речник об'єднаного прес-центру Сил оборони Таврійського напрямку. Доброго дня. Вітаємо вас. Добрий день. Яка ситуація у вірені вам, на вірені вам території? Обстановка у зоні відповідальності Сил оборони Таврійського напрямку змін не зазнала. За минулу добу на Мелітопольському та Бердянському напрямках ворог веде активну оборону і докладає значних зусиль, щоб не допустити подальше просування наших військових частин та ударних підрозділів. У напрямках Новодарівка, Приютне та Новоданилівка, Роботине під час наступальних дій Сили оборони угруповання «Таврія» мали успіх, завдають вогневого ураження артилерією по виявлених цілях противника, здійснюють заходи контрбатарейної боротьби. Російські окупаційні війська зазнають значних втрат в особовому складі, озброєнні та техніці. Тоді як на Авдіївському і Мар'їнському напрямках ворог веде штурмові дії. Протягом доби ворог 16 разів атакував наші позиції. Застосовуючи танки, реактивні системи залпового вогню та ствольну артилерію, ворог здійснив 431 обстріл. Саме 431 обстріл. На Авдіївському та Мар'їнському напрямках російські окупанти мали безуспішні наступальні дії в напрямку Первомайського та в районі Мар'їнки, завдали авіаційних ударів в районах Авдіївки, Сєвєрного, Красногорівки, Причистівки, Благодатного і Макарівки. На Запорізькому напрямку противник зосереджує основні зусилля на недопущенні просування наших військ. Ворог завдав авіаційних ударів в районах Ливадного, в районі Ливадного. Здійснив артилерійські обстріли населених пунктів Темирівка, Новодарівка, Ливадне, Ольгівське, Малинівка, Запоріжжя, Червоне, Гуляйполе, Залізничне, Гуляйпільське, Мала Токмачка, Оріхів, Щербаки, П'ятихатки, Лобкове. Підрозділи ракетних військ та артилерії Сил оборони Таврійського напрямку протягом доби виконали 1024 вогневих завдання. Йдеться про контрбатарейну боротьбу і про роботу по планових цілях, які були виявлені раніше. Втрати ворога склали вбитими 84 окупанти, пораненими 156 та двоє в полоні. Знищено 16 одиниць озброєння та військової техніки противника. І ось таке зведення прес-центру Сил оборони Таврійського напрямку за минулу добу. Пане Валерію, про успіхи на Таврійському напрямку хочу вас детальніше розпитати, тому що командувач Тарнавський говорив, що знищено майже 4 роти. Просто для глядачів поясніть, скільки це в кількості вбитих росіян і, власне, про ту техніку, яку ми ворожу знищили, яка із них найцінніша? Дуже багато одиниць техніки. Я думаю, треба звертати увагу на статистику, яку ми маємо в зведення Генерального штабу, там все прописується. Роботи дійсно на Таврійському напрямку багато, і ми її виконуємо за планом. Ось така інформація. Напередодні заступниця міністра оборони Ганна Маляр підтвердила, що сили оборони повернули Рівнопіль під наш контроль. Як повернення цього населеного пункту вплинуло на оперативну ситуацію у зоні бойових дій? Повернення населеного пункту – це завжди велика радість і тактичний здобуток. Йдеться насамперед про вирівнювання лінії фронту. І, звичайно, це все робилось не дарма. Зараз там відбуваються стабілізаційні дії. Все йде за планом. Пане Валерію, а як просувається розмінування території для наступу? Так, мінування територій – дуже велика проблема. І це відображається на темпах нашого просування. Російський ворог відійшов від класики, від книжок. За клітинками, як на шахівниці, вже не мінують. А просто хаотично сиплять міни. Якщо за військовою наукою між мінами має бути 5-10 метрів відстань, то росіяни ставлять міни кожні 2 метри. Групами мін комбінують, у них немає класики. Скажімо, раніше можна було, знаючи мінування за принципом шахівниці зі зміщенням на 2-3 метри, шукати там перший ряд, другий ряд, і знайшовши одну-другу міну, то вже для себе уявити і скласти схему.
для подальшого розмінування. От, то тепер це все не працює. Для того, щоб долати мінні загородження, їх, як правило, 3-4 лінії на одній ділянці, то треба, щоб працювала спеціальна інженерна техніка. І треба сказати, що в нас є ця техніка, вона вже себе показала в ділі. Нам її надали міжнародні партнери, це інженерні танки «Вісенти» і «Дакси» німецькі. Вони вже себе добре показали, бо забезпечують максимальну живучість екіпажів при підриві і при тих заходах, які виконуються для того, щоб пробити коридори і забезпечити подальше просування наших військ. Дякуємо вам за інформацію. Валерій Шершень, майор, речник об'єднаного прес-центру Сил оборони Таврійського напрямку, був з нами на зв'язку.